Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Славні імена». Вашій увазі радіонарис «Я син народу, що вгору йде» до дня народження Івана Франка. Перед мікрофоном працівники дитячої бібліотеки філії номер 4 Галина Лико та Наталія Хома. Народився майбутній поет 27 серпня 1856 року в селі Нагуєвичі Дрогобицького повіту, тепер Львівська область, в родині коваля Якова Франка та Марії Кульчицької. У 9 років втратив батька, а в 16 – матір. З 1867 року по 1875 Франко навчався в Дрогобицькій гімназії, де, власне, і розпочав писати твори. Перший його вірш називається «Великдень» і був присвячений пам'яті батька, який помер у Великодню ніч. Навчання Іванові давалось досить легко. Він мав феноменальну пам'ять, досконало володів німецькою, польською мовами, дуже багато читав і перекладав. У 1874 році ранні вірші Франка надрукували на сторінках львівського студентського журналу «Друг». А в 1875-му він вступив на філософський факультет Львівського університету і увійшов до складу редакції «Друг». У 1876 році з'явилася перша збірка віршів Франка «Балади і розкази». А в 1878-му за агітацію і пропаганду поет був уперше заарештований. Після 9 місяців в'язниці був звільнений. Разом з товаришем Михайлом Павликом заснував журнал «Громадський друг», а після його заборони видав збірки журнального типу «Дзвін» і «Молот», в яких були надруковані твори товаришам із тюрми та каменярі. «Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина, і я, прикований ланцом залізним, стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любові жар, і руки в кожного ланці, мов гать, обвили, і плечі кожного додолуся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар». У 1880 році Франко заарештований вдруге за підбурення місцевих селян проти законного порядку. Але і під час трьохмісячного ув'язнення в Коломийській тюрмі поет продовжує творити. З 1883-го він працює у львівському журналі «Зоря» та входить до складу редакції газети «Діло». У 30-річному віці поет зустрічає у Києві Ольгу Хоружинську, яка згодом стає дружиною поета. Хоружинська закінчила Харківський інститут шляхетних дівиць, отримала диплом учителя, володіла французькою, німецькою, англійською мовами, чудово грала на фортепіано. Ця освічена жінка була йому вірною дружиною, народила трьох синів і дочку, писала статті, видавала журнал «Життя і слово». Саме вона спонукала Франка вступити до Чернівецького університету, і він здобув вищу освіту. А невдовзі, за кошти дружини, Іван Якович поїхав до Відня, де написав та захистив дисертацію і отримав диплом доктора філософії. Про їхній шлюб говорили, що це –
сокровенна мрія українського народу – воз'єднання Заходу і Сходу. Збірку «З вершин і низин», яка вийшла у 1887 році, поет присвятив своїй дружині Ользі Хружинській. Далі знову арешт на 2 місяці за зв'язок з групою київських студентів. У 1893-му збірку «З вершин і низин» було перевидано вдруге. В цю збірку увійшли твори пейзажного, філософського, інтимного, політичного характеру. Гримить, благодатна пора наступає, природу розквішної дрож пронемає. Жде спрагла земля плодотворної зливи, і вітер над нею гуляє бурхливий, і з заходу темна хмара летить. Гримить, та й на дрож пронемає народи. Мабуть, благодатна хвиля надходить. Мільйони чекають щасливої зміни, ті хмари плідної будущини тіни, що людськість, мов красна весна, обновить. Гримить. У 1896 році побачила світ поетична збірка Івана Франка «Зів'яле листя», яка об'єднала інтимну лірику поета, що складалась протягом 10 років. Джерелом для написання цієї збірки були автобіографічні мотиви. Якщо під цим кутом подивитися на поезію «Тричі мені являлася любов», то стане зрозумілим, що поет натякає на своє перше кохання – Ольгу Рушкевич, яку любив протягом 10 років. Але після арешту Франка батьки Ольги заборонили їм зустрічатися і через деякий час силоміць видали дочку заміж. Сильні почуття в поета були і до польки Йосифи Дзвонковської, яка, знаючи, що хвора на сухоти та скоро помре, розірвала стосунки з Франком. Одна з найромантичніших історій життя Івана Франка – це його кохання до польської панночки Целіни Журавської. Вперше побачив і закохався в неї за прозаїчних обставин. Вона – працювала у поштовому відділі міста Львова. Щоб бачити її знов і знов, поет неодноразово писав сам до себе листи і сам їх відбирав. Але гордовита красуня не могла покохати чоловіка з рудим волоссям, у вишиваній сорочці і простими манерами. На той час Франко був одружений, а його дружина тяжко занедужала. Ця нерозділена любов мучила поета. Він писав: «Я не тебе люблю, о ні, люблю я власну мрію». «Я не тебе люблю, о ні, моя хистка лілеє, не оченька твої ясні, не личенько блідеє, не голос твій, що, мов дзвінок, мою бентежить душу, і не твій хід, що кожний крок відчути серцем мушу. Не ті уста, з котрих вже я не вчую слова ласки, не вид, в котрім душа твоя видніється вся без маски, не стать твою, не скромний стрій, котрим вона вповита, не гармонійний вигляд твій, мов пісня сумовита. Я не тебе люблю, о ні, люблю я власну мрію, що там у серденьку на дні відмалечку лелію». Цікаво, що, будучи цілковито байдужою до Франка і згодом додом до пам'яті про нього, вона намагалась його ім'я усіляко використовувати за кожної нагоди. Сина виганяють з гімназії, Франко допоможе. Матеріальна скрута, він дасть грошей. Перебуваючи в Італії у далекому 1904 році, Франко побачив скульптуру великого Мікеланджело. Ця зустріч була поштовхом до створення образу головного героя поеми «Мойсей», яка вийшла друком у 1905 році. Та нам, знесиленим журбою, роздертим сумнівами, битим стидом, не нам тебе провадити до бою. Тема народу, його минуле і майбутнє, історичне призначення, пробудження національної свідомості,
є провідними темами поеми. У 1906 році з'явилася поетична збірка «Семпер Тіро». Життя коротке, та безмежна штука, і незлибиме творче ремесло, щоразу бачиться тобі було, лиш уп'яніння, забавка, ошука, те необнятий розмір уросло, всю душу, мрії всі твої вісало, всі сили забира і ще говорить мало. Харківський університет присвоїв Франкові науковий ступінь. Останні роки поета виявилися дуже складними, бо він багато хворів. До того ж, Перша світова війна розлучила його з рідними. Синів забрали до цісарського війська, дочка опинилася по другий бік фронту, дружина лежала з нервовою хворобою в київській лікарні. Таке фізичне та моральне виснаження ще більше погіршило стан здоров'я поета і письменника. 28 травня 1916 року пересталося битися серце Івана Франка. Похований у Львові на Личаківському кладовищі. За своє життя Іван Франко написав близько 6 тисяч творів, знав 17 іноземних мов. Його твори перекладені 60 мовами народів світу. Мав поет близько 100 псевдонімів – Джедалик, Бруд Хома, Мирон Живий, Кремінь. Про надзвичайність постаті свідчить той факт, що його ім'я носять Львівський університет, Другобицький, Житомирський педагогічні інститути, Львівський оперний та Київські драматичні театри, бібліотеки, вулиці багатьох міст. Бувають хвилі, серце мліє, і скорбних мислей рій летить, мов чорна хмара небо криє, і грім у хмарі гуркотить. І поглядом німої злоби гляджу на небо і світ живий, і жду, що земної утроби ось-ось прорвесь огонь страшний, і вмить спалить всю землю тую, з всіма неправдами її. Перелама хаос твердую, шкарлущу скрилої землі, і наче золото в горнилі, сей світ очиститься з усім, і чиста в невичерпній силі засяє правда і воля в нім. Івана Франка заслужено називають титаном духа праці, який жив за принципом «Проживеш весь вік у Бога, значить, не вкрав ніщо ні в кого, а чесно працював на хліб». Поет із задоволенням відчував, що прожите ним життя не пройшло марно, що його праця принесла і принесе користь своєму народу. Нагадаю, що в ефірі «Стрий», і сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» ви слухали радіожурнал «Я син народу, що вгору йде». Перед мікрофоном були працівники дитячої бібліотеки філії номер 4 Галина Лико і Наталія Хома. А ми продовжуємо нашу радіопередачу, і зараз вашій увазі інформаційний блок новин. У середу 17 серпня на Майдані Незалежності стрияни раду вітали учасників ветеранського велопробігу, ініційованого ветеранською громадськістю Закарпаття. Він присвячений 25-річчю Незалежності України і проходить за маршрутом Ужгород-Київ. Позавчора стартував разом з закарпатськими велосипедистами в обласному центрі Срібної землі. Від імені міської влади їх вітали представники на чолі з заступником міського голови Романом Воленцем. Ветеранів-афганців представляв депутат міської ради, голова Львівської обласної організації ветеранів Афганістану Ігор Равлінко. Букети квітів отримали члени команди, голова ДСУ у справах ветеранів війни та учасників АТО у Закарпатській області, ветеран Афганістану Іван Балашов з Ужгорода,
військовий пенсіонер, ветеран Афганістану Микола Дидяк з Ужгорода та депутат міської ради від самопомочі, голова Народної ради Мукачівщини Юрій Кравчук з Мукачева. До Стрия їх супроводжували на велосипедах представники стрийських воїнів-афганців та велоклубу «Стрий». Згодом були покладені квіти до пам'ятника загиблим воїнам Стрийщини, що не повернулися з афганської війни. За сприяння стрийських ветеранів Афганістану вони познайомляться з життям міста та його історико-культурними пам'ятками. Команда у складі трьох велосипедистів, водія та лікаря продовжила велопробіг у напрямку Львова, де до них приєдналися місцеві велосипедисти з тим, щоб згідно з графіком відповідного маршрута 24 серпня фінішувати у Києві. В ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия», звучить інформаційний блок новин. Днями заступник міського голови Роман Волинець провів засідання міської комісії захисту прав дитини. Розглядалися питання надання дозволів на обдарування громадян квартирами, де проживають діти, позбавлення батьківських прав, реєстрацію автомобіля, зустріч батька з дітьми, договір оренди земельної ділянки. Була також заслухана інформація про складну ситуацію в сім'ї опікуна, належне виховання дітей у проблемній сім'ї, затверджені плани роботи з дітьми, що стоять на обліку. З 8 по 11 серпня цього року з благословення Преосвященного Владики Тараса Сеньківа у рік Божого Милосердя, проголошеного Папою Франциском, в реколекційному центрі міста Яремче на Івано-Франківщині відбулися реколекційні зустрічі Центру передпотружнього приготування Стрийської єпархії на тему «Милосердя прошу, а не жертви». Учасниками реколекцій були директори та викладачі 9 відділень центру передподружнього приготування, що діють на території єпархії. Мета реколекційних зустрічей передбачала духовну віднову працівників центру передподружнього приготування. Провадив реколекційні науки отець ігумен Дам'ян Кастран, чину святого Василія Великого, основними напрямками яких були – «Слухай, вибраний народе», «Людина як образ і подоба Божа», «Слухання Слова Божого та його стосунок до себе», «Релігійність чи християнство як наша святиня», «Про молитву», «Про спокуси, які переслідують нас». У духовних навчаннях було розкрито вміння бачити себе через Бога, наблизитися до лиця милосердя, ніколи не перешкоджати комусь бути ближчим до Бога, любити так, щоб вмерти для свого «я», володіти свободою духу, символом якого є вітер, бо учень Христовий має бути подібним до вітру. Важливим є, як відзначив отець-реколектант, пам'ятати, яке місце займає Господь у нашому житті, ставати нагим перед Богом, як дитина перед батьком. І якщо ти молишся, значить віддаєш час Богові. У протилежному випадку забираєш час у себе і, як наслідок, твоє життя стає коротшим. Уникати спокус втечі від Христа, від своєї життєвої історії, завжди сприймати та виконувати волю Божу, де взірцем є Ісус Христос. Наступним аспектом у духовних повчаннях було те, що кожен своїм життям має свідчити про Христа, жертвувати заради себе та задля інших, реально побачити і оцінити, яким я є насправді, тобто любити себе, свого ближнього, бо кожен християнин є вільною людиною у любові, поєднаною з Богом. І Бог завжди нас чекає. Поза тим, реколекції були наповнені особистими свідченнями, кращим пізнанням одне одного, обміном досвіду в ділянці передподружнього приготування молоді до шлюбу. Весь час реколекційних зустрічей був сповнений духовною, доброзичливою та веселою атмосферою. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». 11 серпня наші колеги з газети «Фортуна» святкували день народження свого видання.
Рівно 16 років тому побачив світ перший номер цієї газети. Тоді вона вийшла у чорно-білому форматі, а наповнена була оголошеннями, зібраними на стовпах та дошках оголошень. Ідею створення такого видання запропонував Юрій Комарницький. І ось сьогодні газета «Фортуна» уже святкує своє повноліття. Святкування відбулося у незвичному форматі. В краєзнавчому музеї «Верховина» відкрили виставку, присвячену цій події. Експозицію назвали газета «Пера. Перша чернетка історії». Тут на одному зі стендів представлений перший номер, який вийшов саме 11 серпня 2000 року. Чорно-білий і тоненький. Далі були спроби вдосконалити газету. З'явився колір, дизайнер вигадував нові елементи, додавав нові шрифти. Намагалися зробити газету привабливою для читача. Як каже головний редактор Наталія Карпенкова, важливий не тільки зміст, а й форма. Окрема експозиція присвячена світлій пам'яті головного редактора Лілії Цалин, завдяки якій газета дістала розвиток і стала популярною серед читачів. Біль втрати ще не залишив колектив. Працівникам ще й досі не віриться, що їхнього редактора немає. Інколи здається, що ось двері відчиняться, і Ліля Цалин зайде впевненим кроком та спитає: «Ну що, готово? Зробили?» Життя обірвалося, та вона живе у серці кожного, у світлинах та здобутках. На стенді представлені грамоти і подяки, які отримала Ліля Цалин за свою роботу, її книги для дітей. На виставці представлені зразки газетних плівок, які демонструють технологію виготовлення газети. Світлини працівників «Фортуни» розміщені на окремому стенді, де вони одягнені у старовинні вишиванки зі скрині краєзнавчого музею. Усі молоді, красиві, творчі та креативні. Особливе місце на виставці зайняв великий паспорт громадянина України. Так креативно колектив підкреслив, що їм уже 16, і вони досягли повноліття. У документі вписано «Газета «Фортуна» Укрполівна», оскільки її засновником є «Укрпол Медіа». Далі ж символічні паспорти редактор Наталія Карпенкова вручила усім працівникам газети, теперішнім і тим, хто колись був членом колективу. Своїми спогадами поділилися колишній працівник, перший дизайнер газети Роман Шуманський. Він згадав, як Юрко Комарницький приносив кипу зірваних з дощок оголошень, усі ці листочки вони розбирали, інколи було важко прочитати, що там написано. Були випадки, коли рекламодавці скаржилися, але маленькими кроками, номер за номером, газета розвивалася і ставала популярною. Згодом вона стала регіональною. Колектив «Фортуни» – це велика родина, тож на свято прийшли зі своїми дітьми, маленькими фортунчиками. Вони віршами вітали іменинницю з днем народження, а пісню для газети написав і заспівав Михайло Золотуха. З гумором та коломийками вітав колег Ігор Борщик зі своїм сином. Галина Верес, директор краєзнавчого музею «Верховина», привітала і вручила грамоту від музейних працівників. І ще багато вітань та теплих слів від гостей свята, який завершився частуванням смачним тортиком. Ми також приєднуємося до усіх привітань і бажаємо колегам творчого натхнення, професійного зростання, цікавих фактів, гострих новин, яскравих світлин, миру, злагоди і достатку всім вашим родинам. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» наш інформаційно-аналітичний випуск продовжить сторіночка здоров'я. Батьківщина українських кавунів, Херсон. Масовий збір смугастиків на півдні розпочинається приблизно 10 серпня. Саме серпневі кавуни вважаються найкращими. Ранні кавуни нерідко вирощені під плівкою, більше удобрені та нашпиговані стимуляторами росту, а отже і нітратів у них більше, ніж у серпневих-вересневих плодах. Фахівці не радять купувати кавуни у місцях стихійної торгівлі, особливо при дорогах. Тут ніхто не гарантує безпеки плодів, не перевіряє їх на вміст нітратів,
того, де і як вони вирощені. До того ж, шкірка кавуна швидко поглинає різні шкідливі речовини, які є у вихлопних газах, зокрема важкі метали. Як і будь-який інший плід, кавун перед вживанням слід добре помити, навіть ошпарити, бо на його поверхні накопичується чимало бактерій. У дрібно-роздрібній торгівельній мережі міста здійснюється торгівля баштанними культурами. Для проведення даної торгівлі суб'єкти підприємницької діяльності зобов'язані дотримуватися вимог статті 5 Закону України про якість та безпеку харчових продуктів і продовольчої сировини, санітарних правил для продторгівлі. А саме, наявність на робочому місці продавця копій дозвільних документів виконавчої влади на здійснення дрібно-роздрібної торгівлі баштанними культурами, наявність на робочому місці копій супровідних документів, що посвідчують якість та безпеку продукції, посвідчений мокрою печаткою господарюючого суб'єкта, від якого отримана продукція. Проходження працівниками дрібно-роздрібної торгівельної мережі періодичних медичних оглядів. Дотримання вимог щодо облаштування місця торгівлі баштанними культурами. Недопущення продажу розрізаних плодів. Це була офіційна інформація лікаря відділення організації лабораторних досліджень Наталії Литвиненко. Нагадаю, що в ефірі «Стрій» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрія». На її завершення ще раз про урочистості з нагоди 25-ї річниці Незалежності України. Отож, програма святкових заходів така. 23 серпня о 15-й годині відбудеться відкриття виставки малярства та графіки «Недоспівана пісня Остапа Оброци». Пройде цей захід у виставковому залі по вулиці Шевченка, 107. Нагадуємо, початок о 15-й годині. 24 серпня на всіх жителів та гостей міста чекає велика спортивна програма. Пляжний волейбол на міському пляжі, турнір з шахів у шахово-шашковому клубі по вулиці Нежанківського, 5, міні-футбол на Кубок Незалежності в дитячо-юнацькій спортивній школі. А урочиста академія, присвячена 25-й річниці Незалежності України, за участю заслуженої академічної капели України «Трембіта», української співачки Оксани Мухи та симфонічного оркестру зі Львова, розпочнеться у міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, о 16-й годині. Міський будинок культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, 16-та година. Урочиста академія присвячена 25-й річниці Незалежності України за участю заслуженої академічної капели України «Трембіта», української співачки Оксани Мухи та симфонічного оркестру зі Львова. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. В міській студії радіомовлення «Голос Стрія» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!